Перший день жовтня у всьому світі відзначався Міжнародний день людей похилого віку, проголошений Генеральною асамблеєю ООН. А в Україні це також і День ветерана. За міжнародною класифікацією особою похилого віку вважається той, хто досяг 65 років. Таких у світі нині понад 630 мільйонів, тобто майже кожна десята людина на землі. У нашому місті також святкували цей день. Запрошених було 190 гостей. З побажаннями довгих і щасливих років життя, здоров'я, миру та оптимізму привітала запрошених влада міста. Міцного здоров'я, здійснення всіх мрій, соціальних гарантій від держави, усього найкращого, мирного неба, святом. Сьогодні свято вашої осені. Я вам бажаю, щоб ця осінь була тихою, мирною, спокійною, щоб всі бурі незгоди оминали вас, ваші родини. І саме головне, щоб ми святкували вже на наступний рік під мирним українським небом. Вам на вашу долю випала нелегкі часи, прийшлося розбудовувати як місто після війни, так і здобуття незалежності. Це все покладено було на вас. І ми, наше покоління, як вже казав Ігор Дмитрович, унаслідуємо ті всі ваші здобутки і хочемо передати, звичайно, наступним поколінням. Так само і ви передаєте нашим дітям ті всі ваші здобутки, які були. Тому у цей день хотів перш за все побажати вам це здоров'я, затишку ваших оселя. І вірю в те, що у нас настане мир і ми будемо жити під мирним небом. Честь свята щиро привітав людей похилого віку та ветеранів директор Надвірнянського територіального центру соціального обслуговування Роман Огерук та відзначив їх грамотами. Ваше покоління – це є покоління, яке розбудовує і надіємося, що буде і надалі допомагати розбудувати нашу незалежну суверенну державу Україна. Ви є взірець для нас, ви є взірець для мене, і те, що зроблено вашими руками, мабуть, ще не скоро буде зроблено іншими руками. Що можна побажати? Перш за все, вам міцного здоров'я, довгих і довгих щасливих років життя. Нехай Господь Бог і Матінка Божа береже вас, ваші сім'ї, ваші родини. Всіх гараздів, всіх благ, мирного неба, всього найліпшого, що є на світі, я вам щиро бажаю. З нагоди відзначення Міжнародного дня людей похилого віку та ветеранів було організовано святковий стіл та концертну програму за участю Муніципального оркестру народної музики «Аркан Сергія Орла», солістів Віктора Чудновського та Лесі Гайда.